Розбещували, гвалтували дітей та знімали це на відео. Правоохоронці затримали виробника дитячої порнографії. Створений контент зловмисник продавав через мережу інтернет. За даними правоохоронців, він зі своїми подільниками завдав шкоди 5 дітям від 10 до 14 років. За попередніми підрахунками, вони виготовили понад 1000 фото та відеофайлів зі сценами насилля над дітьми. 4 спільників поліція затримала раніше. Наразі йому пред'явлені підозри зразу за 3 статтями: зґвалтування, сексуальне насильство над дітьми, виготовлення та розповсюдження дитячої порнографії. Суд обрав міру запобіжного заходу тримання під вартою без права внесення застави. Йому загрожує позбавлення волі до 15 років.